Лефортовський суд Москви продовжив термін арешту українським морякам до 24 квітня. У суді полонені відмовились відповідати на будь-які питання, крім тих, які стосуються встановлення їх осіб. Також повідомлялося, що ФСБ домоглася закритого суду над українськими моряками. За словами адвокатів, слідство вважає, що підозрювані можуть переховуватися від слідства та спробувати спричинити тиск на свідків. Вони також прокоментували позицію захисту. Ми основуємося на тому, що, згідно 3-ї Женевської конвенції, моряки были захвачены в результате вооруженного конфликта, обладали признаками комбатантов и являются военнопленными. Согласно 3-й Женевской конвенции, содержание под стражей военнопленных не допускается. Соответственно, российские власти должны были организовать как минимум лагерь для военнопленных, чтобы содержать этих людей. Російська сторона наполягає, що всі ці люди є звичайними злочинцями, які не повинні очікувати ніякого іншого ставлення, ніж звичайне ставлення до тих, хто звинувачений у злочині. А українська сторона, український уряд наполягає на тому, що внаслідок воєнного конфлікту між Україною та Росією, внаслідок прикордонного інциденту 25 листопада минулого року, звичайні номери не можна застосовувати в цій справі. Цю справу мають розглядати як виняткову, і це дає нам добрі підстави вважати, що Росія порушує міжнародне право, відправивши цих людей під суд в той спосіб, в який вони це наразі роблять. Ми повинні наполягати на тому, що всі ці люди повинні бути звільнені негайно. Палата лордів британського парламенту не підтримала урядовий проект угоди щодо виходу з євроспільноти та відкинула варіант жорсткого Брексит. Проти виступив 321 парламентар. Урядовий проект підтримали лише 152 лорди. Голосування в палаті лордів має символічний характер, і члени самі визнають, що остаточне слово в цьому питанні має сказати палата громад. Як повідомлялося раніше, до британського парламенту цього тижня можуть внести два законопроекти про організацію нового референдуму щодо виходу країни з Євросоюзу. Державне підприємство «Антонов» хоче відновити виробництво важких транспортних літаків Ан-124 «Руслан». Про це повідомив перший заступник генерального директора концерну «Укроборонпром» Сергій Омельченко. За його словами, «Антонов» активно співпрацює з декількома міжнародними компаніями, що виробляють авіаційну техніку. Він додав, що підприємство перебуває на завершальній стадії повного перероблення всієї електронної складової цього транспортного літака. Він також зазначив, що збірка буде здійснюватися без використання російських комплектуючих. Нагадаємо, Ан-124 «Руслан» – важкий дальній транспортний літак розробки КБ «Антонова». Перший політ виконав 24 грудня 1982 року. На північноамериканському міжнародному автосалоні в Детройті Nissan, Kia, Hyundai та інші провідні світові автокомпанії представили свої електричні новинки. У наступні 5-10 років вони планують вкласти 300 мільярдів доларів у розроблення акумуляторів та електромобілів. Майже третину загальної суми виділить Volkswagen. Если компании хотят просуществовать 20, 30, 40, 50 лет, им нужен план. А электромобили – это хорошая стратегия. Думаю, это подтверждает различная продукция, которую вы увидите здесь. Выделені кошти підуть на масове виробництво електромобілів у Європі, Північній Америці та Китаї. Їх обсяг перевищує економіки Єгипту або Чилі. 300 мільярдів доларів майже половина призначена для Китайської Народної Республіки. Происходящее в Китае сейчас очень важно для всего мирового авторынка, потому что Китай крупнейший игрок. То, что он активно поддерживает электромобили, поможет окупить расходы всех мировых автопроизводителей, продвигающих эту отрасль. На моторшоу в Детройті представили потужні бензинові та електричні новинки. Toyota презентувало нове покоління купе Supra, яке зійшло зі сцени 17 років тому. Також дебютує Ford Mustang Shelby GT500 2020 модельного року. Infiniti привезла концепт-кар Prototype 10. Компанія обіцяє, що дизайн її майбутніх моделей буде таким самим футуристичним, і всі вони отримують електричні силові агрегати. Ще одну новинку показав американський бренд Cadillac. Дамы и господа, представляю Cadillac XT6 Sport 2020 года. У салоні нового кросовера три ряди сидінь. Габарити паркетника схожі з розмірами Volkswagen Tramont або Audi Q7.
Чем примечателен в этом году детройтский автосалон, так это богатым выбором разных видов автомобилей. Есть внедорожники, есть несколько мощных машин. Представлены экологичные автомобили, а также модели класса люкс. Это хорошее сочетание. Автосалон у Детройті триватиме до 27 січня.